Перед різдвяна зустріч духовенства під звуки повітряної тривоги. Духовенство Львівського деканату за участі архієпископа В'ячеслава Мокшицького зібралося 16 грудня у парафії Святого Михаїла Архангела у Малехові. Свята меса, з якої почалася зустріч, відбувалася якраз під час масованої ракетної атаки росіян і повітряної тривоги по всій території України. Під час конференції, присвяченій початку року милосердя в Католицькій церкві України, архієпископ В'ячеслав Мокшицький наголосив, що сьогодні Україна потребує милосердної любові у вимірі турботи про ближніх. На завершення священничої зустрічі відбувся адвентовий обід і символічне ламання різдвяним оплатком, під час якого звучало спільне для всіх побажання якнайшвидшої перемоги і якнайшвидшого миру в Україні. Хотіли би жити, коли будемо споживати той білий оплаток, яким будемо ще ділити, przekazując sobie radość, miłość, pokój i przebaczenie przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Jest nas dość dużo, i więc mówią, żeby już tak bardzo intymnych życzeń sobie nie składać, żeby nie przekazywać sobie też i zarazków.